Цьогоріч чи вперше український центр дав дозвіл дітям, які є слабозрячими, здавати зовнішнє незалежне, здавати ДПА у формі ЗНО. Але це не йде для вступу, і на сьогоднішній день ми не маємо таких дітей. Не йде, це ДПА йде пробним. Це не обов'язково, що вони мають це ДПА в результати ДПА внести у додатки до атестатів. Український центр готовий видрукувати по замовленню тестові зошити з усіх предметів шрифтом Брайля.